Ну і на третій день з початку навчального року виконувач обов'язків міністра освіти Сергій Шкарлет побачив, що у школах не вистачає грошей на засоби від коронавірусу. І попросив уряд виділити 3 мільярди гривень зі спецфонду. Він запевнив, що з коронавірусного фонду використали лише 32%, тож є можливість профінансувати освіту. Нардеп від «Голосу» та колишня заступниця міністра освіти Інна Совсун заявила, що відомство трохи запізнилося з підготовкою до навчального року.